Дедалі більшої популярності на Закарпатті набуває бёрдвотчинг – напрям туризму, який передбачає відвідини тих чи інших місць з метою спостереження за птахами. Одна з найпопулярніших таких місцин – парк у селі Велика Бакта на Берегівщині. Тут можна побачити близько 50 вухастиків або вухастих сов. Птахи – найпомітніші, наймобільніші та найяскравіші представники тваринного світу. Вони милі, люди їх не бояться, чимало з них живе поряд з нами і за ними легко спостерігати. Це свого часу і посприяло зародженню бёрдвотчингу – напряму екотуризму, який передбачає споглядання за пернатими. Бірвочинг туризм або так звані бірвоч-тури з знаменитими своїми бірвочерами виникли в Сполучених Штатах Америки якраз для лейзі туристів, для лінивих, які далеко не хотіли виїжджати, але хотіли щось мати спільне з вау-ефектом. Що поблизу може бути? Це спостереження за тим, що недосяжне звичайній людині, тому що треба просто сидіти, слухати, дивитися, включати звук, мати спеціальні апаратуру. І так виникло спостереження за пташками. Зі слів Федора Шандора, перші спроби розвивати бёрдвотчинг на Закарпатті були ще у 2004 році. Однак тоді, зі слів туризмознавця, не вистачило ентузіазму. У 2004 році не вдалося. Видно, не вистачало ентузіазму на все. Було створено перший бірвоч-тур. Він був в урочищі Дубки поблизу міста Ужгород. Поруч канал, поруч озера. І було багато водних птахів, які ловили рибки. Поруч були совинні гнізда. Було створено спеціальний маршрут. А от тепер цей вид туризму набирає популярності на Закарпатті. Вже є кілька об'єктів, де можна поспостерігати за птахами. Парк у Великій Бакті на Берегівщині – один з них. Тут компактно проживає близько 50 вухатих сов. Орнітолог Леонід Покритюк каже, що вже близько 15 років спостерігає за ними в цьому сквері. Вухаті сови, як і інші види сов, не роблять гнізда, але поруч є величезна колонія граків, які забезпечують їх квартирами. Це приваблює свій гніздовий період, а в зимовий період, ну не знаю, може тут мишей багато, безпосередньо обов'язково толерантне відношення до сов, значить птахів тут не лякають, хороші умови, багато хвойних дерев, висотні споруди, які створюють певний мікроклімат, тут затишно, немає сквозняків. Орнітолог каже, що у бёрдвотчинга на Закарпатті є дуже хороші перспективи. В нашому регіоні є й справді унікальні птахи. До мене колеги з'їжджаються з усієї України, щоб побачити найелегантнішу сову сипуху. Тобто досі її можна було побачити на Закарпатті в Криму. В останні часи на півдні України її почали спостерігати. Але цього року теж колеги приїжджали і була нагода подивитися. Ще я вважаю таким багатством Закарпаття, власне Берегівщини, є маленька сова-сплюшка. Поспостерігати за птахами можна й онлайн. Кілька місяців тому на одній з веж у Великій Бакті, яка дуже до вподоби совам-сипухам, встановили камери. Можна просто включити і подивитися, як наші совенятка і сови сплять, літають, полюють і так далі. Проте для того, аби уберегти ці рідкісні види птахів, має бути й державна підтримка. З цього, власне, все й починається. Йдеться не стільки про розробку туристичних маршрутів чи збільшення біорізноманіття, а в грамотних підходах до облагородження населених пунктів. Бачу шалений потенціал на Закарпатті. Якби хотілося, щоб впливові люди звернули на то увагу, хоча б, щоб не нищили природу. Хоча чудово буде, якщо навіть біорізноманіття збережеться на тому рівні, що є. Тому що якби власне сплюшки, які виникають, які викликають великий інтерес, багато людей хотіли би відвідати. Вони, їхня чисельність катастрофічно зменшується через нищення старих дерев. Варто наголосити, що окрім естетичної складової бёрдвотчингу, важливим фактором у його розвитку може стати й економічна. Наприклад, у 2006 році бюджет США лише від бёрдвотчингу надійшло 36 мільярдів доларів. Безумовно, над цим треба працювати, розвивати і вкладати ресурси. Однак, перш за все, це інвестиція в екологію та чисте довкілля.